Допомогти проекту для людей з аутизмом особливі майстерні легко. Для цього потрібно лише 911 супердрузів, кажуть автори проекту і закликають кожного українця долучитись до почесних 9 сотень. Засновники центру розповідають, що їм не потрібна велика кількість меценатів, а лише символічні 911 супердрузів. У центрі підрахували, якщо всі вони пожертвують 90 гривень щомісяця, цієї суми вистачить на один рік існування майстерень. Мы решили искать 911 супердрузей, такая цифра 911 вышла практически случайно. Вот мы посчитали, сколько нам нужно в месяц, оказалось 910, и вот Наташа говорит 911, да, такая цифра СОС. Такі майстерні перші в Одесі, яка допомагає у соціалізації підлітків та дорослих з діагнозом аутизм. Тут вони не лише роблять екосумки власноруч, але й навчаються спілкуватися як один з одним, так і з оточуючими. Если говорить именно о детках, то для них еще есть какие-то и центры, и школы. А вот когда заканчивается школа, даже если она специализированная, и именно вот уже таким, скажем так, 16+ людям с аутизмом, они вообще оказываются за чертой социализации, коммуникации. И, конечно, вот именно им больше всего необходима поддержка. И наши мастерские, вот в первую очередь, цель... создать условия для взрослых людей с аутизмом, чтобы они могли полноценно жить, общаться, и чтобы они могли, скажем так, удовлетворить свое право на оплачиваемый труд. Особливі майстерні – це відкритий для всіх творчий простір, який складається із 4 студій – керамічної, поліграфічної, швейної та творчої. Також у рамках цього проєкту проходять лекції. Завдяки підтримці майстерні зможуть і надалі розвиватися, а люди з аутизмом навчатися, спілкуватися, а не сидіти вдома, як це відбувається зараз, кажуть волонтери.